Вітаю, моє ім'я Олександр Качанов. Новини в ефірі. Сніг та хуртовину прогнозують сьогодні в південних районах області та у Сумах. Про це розповів завідувач сектору Сумського гідромедцентру Юрій Літвінов. Інтенсивність опадів зменшиться. Вже очікується невеликий сніг. Місцями мокрий сніг. В п'ятницю і на вихідних опади припиняться. Температура дещо знизиться. Вночі становитиме від 5 до 10 градусів морозу, а вдень 1,6 градусів морозу. За інформацією Сумського гідромедцентру, сьогодні температура в день становитиме від 0 до 5 градусів морозу. 19 січня в Україні набув чинності закон про булінг, про те, які будуть розміри штрафів, розказала юрист Валентина Волобуєва в ефірі теми дня. Якщо це вчинено між двома особами, тобто один кривдник знущається над іншим, то за це передбачена відповідальність у вигляді. Ну, мінімальна відповідальність це 850 гривень, максимальна відповідальність 1700 гривень. Якщо, наприклад, цих кривдників є два і більше, то відповідальність відповідно буде більше від 1700 до 3400 гривень. Якщо особа, яка вчиняє такі протиправні діяння, не досягла 14 років, то за її діяння будуть відповідати батьки. На Сумщині поліція розкрила вбивство 23-річної давнини. У 1996 році в під'їзді власного будинку пострілом в груди був убитий місцевий житель. Тоді прокуратурою міста Суми було роз... відкрито кримінальну справу. Затримати зловмисника не вдалося. У ході слідчих дій з'ясували, що причетним до скоєння злочину може бути 52-річний, раніше судимий знайомий убитого. За версією правоохоронців, убивство було скоєне з корисливих мотивів, щоб не повертати позичені гроші. Чоловік із мисливською рушницею влаштував засідку в під'їзді і зробив постріл. Говорить начальник е, сумського відділу. Поліції Павло Карабута. Коли в нього ще була надія не отримати пожиттєве позбавлення волі, звичайно, він зі слідством не співробітничав. Вже коли пройшли всі судові засідання, тобто, це і перша інстанція, і апеляція, і касаційна інстанція, коли вже ці приговори набули законної сили, він вже почав тоді. Працювати зі слідством зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні умисного вбивства. Триває досудове слідство. Інтелектуальна гра щодеколи на антикорупційну тематику відбудеться сьогодні в Сумах. З 18 до 21 години команди змагатимуться у сумському розумному хабі. Формуватися команди не будуть на місці проведення перед початком гри. Турнір складатиметься з трьох турів по 10 запитань. Переможці отримають призи. Турнір з інтелектуальної гри щодеколи на антикорупційну тематику організовує та проводить центр Ейдос у рамках проєкту підтримка організації лідерів у протидії корупції в Україні взаємодія Агентства США з міжнародного розвитку. Команда сумського району зіграє у фіналі Кубку України з футзалу серед команд до 17 років. Турнір триває у місті Херсон. Вчора вихованці комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа сумської районної ради у півфіналі з рахунком 8-6 перемогли однолітків з команди «Іллічівець» міста Чорноморськ. У фінальному матчі сьогодні наші земляки зустрінуться з переможцем іншого півфіналу Енергією зі Львова. Футзальна команда Сумського державного педуніверситета відкрила груповий турнір чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти. У Харкові підопічні Володимира Гладова та Ігоря Кравченка зустрічались на майданчику з командою Харківського національного університету імені Каразіна і поступились чинному студентському чемпіону України з рахунком 2-6. У складі сумської команди голина рахунку Сергія Прокопова та Влада Курила. Турнірну таблицю дивізіону очолюють команди Сумського державного та Харківського національного університетів. Сумські політехніки випереджають харків'ян за рахунок кращої різниці забитих пропущених. Нижче розташувались команди Сумського педагогічного та Полтавського національного технічного університетів. Далі в ефірі інформація про погоду. Ми з вами зустрінемось.